Всім привіт! Сьогодні субота. Вирішила знову пройтися в Ашан, в Лавіну. І беру вас з собою прогулянку. Зараз я йду нашою вуличкою. Вона в нас складається з двох частин. Невеличкий відрізок там, де ми живемо. І далі за цими воротами основна частина вулиці. От це перехрестя наше. Ну і от це основна частина. Ми ще тут не ходили з вами, тому давайте трішки подивимося. Там от наша частина. Вуличка доволі таки довга, і якраз вона виходить на окружну дорогу, яка там уже йде на Коцюбинський, на Академмістечко. Такі от у нас будинки, є нові, а є зовсім старенькі. Ці наші дачні ділянки десь з початку 60-х років видавали ще батькам мого чоловіка. І тут вони такі перші жителі були. Тут багато вже нових власників, які побудували такі будинки. У нас в нашому дачному кооперативі є всі умови. Це центральне міське водопровід, центральний міський. Також у нас є газ, світло. Ну, єдине, чого нема, так це централізованої каналізації. Кожен викачує сам відходи. От. Ага, до речі, ще і телефон. У нас телефонна лінія є міська. У нас теж є міський телефон. Давним-давно ми проводили, ну, за не дешеві гроші. Я би тоді потім говорила, ну, тоді говорила чоловіку, що можливо і не потрібно було це робити. Ну, але він настояв, він каже, нехай буде. Тепер, звичайно, мобільні телефони усіх, але телефон ми зберігаємо міський. Можливо, пізніше від нього відмовимося. Такий будиночок у нас тут новий. Такий. Хороша сонячна погода. Вітерець, правда. І сьогодні зранку вночі був приморозок. Доволі таки хороший. Тому що мої квіти, які ще цвіли гайстри, і там ще настурція цвіла, то вони померзли. От. Тому сьогодні калина яка гарна. Сьогодні було прохолодно. Мій чоловік поїхав сам в село, на Черкащину до мене. А я залишилася з сином вдома, тому що знову він захворів. Температура. Ніби недавно хворів. Трішки походив в коледж і знову. От, який гарний морозець. О, прекрасний морозець. Дивіться, який. Скільки бджіл ще на ньому. Або як називається, айстра, да? Кущова айстра. Так от, син знову захворів. Ну, у них вся група майже вже перехворіла, вже деякі по другому, а то й по третьому разу. Знаєте, як раніше, коли ходили в дитячий садочок, то поки всі не перехворіють, поки всі не перезнайомляться, як то кажуть, то постійно були суплі, насмарки і різні болячки. Так і тут новий колектив після школи. Привикають один до одного, і також імунітети привикають. От, будь ласка,
прапор гарний, ще з якимись надписами. От так що діти хворіють. Ну, я бачу, що по поліклініці, що теж дуже-дуже багато у нас хворих дітей. Так, і от ми знову йдемо по цій вуличці нашій. Тут теж от ми поклали таку дорогу спільними зусиллями. Асфальтова крошка така. Ну, тут на початку у нас більш такі дорогі будинки. Бачите? І знов цей кущ, тільки вже іншого кольору. Прекрасний. Я теж садила такий морозиць, але, мабуть, в такому не дуже вдалому місці його посадила. Потрібно пересадити, тому що я бачу, він любить сонце, а я посадила в тіні. І він у мене майже не цвіте. От, якось там, бачу, йому не дуже добре, тому потрібно буде пересадити. Так, закінчується наша вулиця. І ми з садової виходимо на плодову, яка вже більш така шумна. Так. Це вже вулиця Плодова. І от вона майже закінчується. І там вже попереду ви бачите, починається ліс, Коцюбинський ліс, це також пригород Києва, Коцюбинський. Бачите, які тут у нас кадри їздять. Також. У нас тут шлагбаум стоїть, який пропускає тільки жителів цього нашого району. Ми теж ставали на нього гроші. І от так він закривається. Так. І от я вже вийшла, майже вийшла. З нашого мікрорайону. Знов прапор, бачите, багато в нас прапорів висить. Тут у нас ось була шашличка, вона залишилася, але вже в такому не дуже приглядному стані. Раніше тут було дуже гарно. Так, от перейшла я через дорогу, тут ліс, тут зробили велодоріжку, ну і пішоходи ми теж тут ходимо. Багато дуже машин їдуть і в Епіцентр, і в Лавину, і в Ашан. Як завжди, на вихідних повний аншлаг. Я зараз, мабуть, зайду в Лавину. Мені потрібно подивитися собі джинси. Завжди в мене проблема з покупкою джинс, тому що я висока, і щоб знайти на мій ріст, потрібно обходити не один магазин, тому що дуже-дуже рідко зустрічаються джинси на високих людей. Хтось купує і підкочує, відрізає, а в мене завжди проблема, якби доточити, як то кажуть. Тому зараз зайду в Лавину. Ну, а якщо будуть покупки, потім вам покажу.
Так, іду вже назад з магазинів, вже звичною для вас вуличкою. Під'їхала на маршрутці на Шанівській. Ой, ноги гудуть, болять, так находилася скрізь. Але ще раз впевнилася, що на вихідні просто в Ашан і в Лавину я ходити більше не буду. Народу скільки, душно, жарко, не можна ніде нічого спокійно подивитися, поміряти. В примірочних дуже багато народу, всі з дітьми, сім'ями, бігають, кричать. Ой, ну, якось потрібно все-таки будні дні вибиратися в магазин, чи після роботи, чи до роботи, чи я вже не знаю як, але ще раз говорю, що на вихідні це просто якийсь завал і кошмар. Так, була в H&M, зайшла, подивилася. Ой, ну нічого, щось такого для себе не знайшла. Ну, в мене, я ж говорила вам, ціль була знайти для себе джинси. Можливо, хтось теж високий, хто мене дивиться. І де ви купуєте? Ну, в мене раніше були джинси, мені привозили за кордону. То я на базарі дещо купувала. Деякі купувала і в секонді хорошої якості. Були в мене і H&M джинси з секонду, майже нові. От, але це вже щось все виносилося. Немає нічого. Тому потрібно купувати. В Ашан я так і не заходила, тому що там народу тьма. Зараз же ці знижки, акції. Тому дуже багато людей, на касах повно. Я не заходила, зайшла в Сільпо, там дещо купила. От, та отак, як то кажуть, туди-сюди, та уже і ось пів-п'ятої. Планів на суботу було багато, не знаю, чи вони всі здійсняться, тому що зараз уже темніє набагато раніше. От, так що прийду, якщо вдасться, то покажу, що я купила в Сільпо. Ага, ще заходила в магазин Голді, це рівненська компанія. Там купила собі спортивні чорні брюки. От. Так, знову на зв'язку, тому що тут у нас будівництво, от там багато дуже будівельників на мене дивилися. Так я, значить, в Голді купила спортивні штани чорні, але не міряла, так, знаєте, взяла на свій страх і риск. Думаю, якщо не підійду, то верну. От, тому що, ще раз повторюю, в примірочні просто величезні черги. День хороший, теплий. От, тому зараз, мабуть, трішки перекушу, пообідаю. Подивлюсь, як там син, температура є чи немає. Ну, ніби, зараз ніби така є, невеличка. Ну, і далі буду займатися, мабуть, городніми справами. Ще раз говорю, якщо вдасться мені зараз, то я вам покажу, що я купила в Сільпо. Ну, а якщо ні, то тоді вже, як то кажуть, до наступної зустрічі. І так, покупки з магазину Сільпо. Серветки отакі вологі дитячі купила. Вони мені дуже подобаються. Була акційна ціна, здається, 28 гривень, тут 56 штук. І ці серветки, ну, нагадують мені такий є дуже плотний вологий папір туалетний. Тому рекомендую, колись я частенько купувала їх, і зараз можу вам сміливо порекомендувати, Сільпо, хороша ціна на них. Ну, із непродуктового ще взяла за 10 гривень от такий засіб для розчинення забруднень у каналізаційних трубах. 80 грам, потрібно прочистити мені каналізацію. Так, персик садочок зараз по акційній ціні, здається, 18 гривень.
син любить, у мене такий сік з м'якоттю. От така кілька, теж акційна ціна, різка смажена в томатному соусі. Так чомусь захотілося мені її з картоплею в мундірах, ну просто смакота. Так, купила такі кіндер пінгві з кокосом, хочу спробувати, якщо сподобається, то буду купувати потім на роботу до кави. У мене співробітниця, з якою ми п'ємо каву, вона любить все, що з кокосом, тому хочу от спробувати і потім буду вже купувати і її пригощати. Також купила Lion, от такий за 7 гривень, він іде в акційна ціна. Також от таку шоколадку Рошен з кокосом взяла. Вона йшла теж по акційній ціні 11 там, з копійками. Так, от такий купила таке Oreo, це пирожне бісквітне з молочною начинкою і з кусочками печива. Так, да. Це я там перекушувала, коли була в магазинах. Ну, так що дуже, то ні, не дуже сподобалося. От. Крабові палички взяла по акційній ціні, ну син вже відкрив і так хорошо їх поїв. Від премії непогані крабові палички, а от коли я беру їх від своєї лінії в АТБ, то мені не дуже подобаються. Також взяла от такий густо соус барбекю, бібікю. Здається, він теж що в акційній ціні. І томатну пасту чумак взяла. От в такій упаковці, не трикутнички, а саме от такі 140 грам з таким носиком. Я думаю, що зручно буде використовувати. От зварю борщик. І також взяла по акційній ціні фарш свиний. Він ішов по 80, майже 88 гривень за кілограм, тут на 58 гривень 60 копійок. Не знаю ще, що я з нього зроблю, але щось буде. Син просить суп з фрикадельками гречаний. І от взяла отакий корм кітікет, консерви з качкою. Сіма моя дуже любить, уже так кричала, що прийшлось відкрити і нагодувати її. 28 гривень теж з копійками. Не завжди він є, не в усіх магазинах. От я його купую або в Сільпо, або в Просторі. Так, ну от і вся моя покупка в магазині Сільпо. Так, походила, подивилася спокійно, що там є. От, але ще раз повторюю. Ага, ще батон у мене був гірчичний. Ну і все, мабуть, якщо я не помиляюсь. Так, все, здається, все вам показала. Так, в магазині Голді, от купила собі самі звичайні чорні спортивні штани. Вони йдуть тут на от такій, на такому шнурочку зверху і внизу такі манжети. Ну, така модель, вона якби трішки, да, короткувата модель. Не дуже мені подобається, але нічого, буду носити. От, тим більше, що зараз на роботі холодно, тому ми утепляємося. Непогана якість. Тут от ще біля є кармани. Кармани без замочків. І тут от такий ще вишитий логотип. Знайшла, до речі, їх уже от такий фасон останній. І ціна таких брюк 499 гривень. Це розмір L. От. Ну, задоволена, якби ще ціна трішки нижче була, да, менше, було б взагалі гарно. І для сина взяла теж в Голді отакі, таку білизну, труси такі. От. Голді Лайн. Дуже хороша якість. Прямо, знаєте, такі, як ніби
дорогі. Та й дорогі бувають не такої якості, а тут прямо мені якість дуже-дуже сподобалася. Ну, звичайно, вони теж не дешево коштують. Ну, я так рахую, 149-150 гривень, але за таку якість можна і заплатити. Я знаю, що у нас уже не одна річ є від Голді, і довго вона носяться, от, і неодноразово прала вже, як нова річ. От, постирала, висохла, ніяких ні деформацій, ні розтягуються, нічого. Дуже, в принципі, якісні речі. Але для підлітка, для чоловіка, для сина ще там можна щось знайти. Ну, а для мене, то потрібно, так, знаєте, походити, пошукати, щоб був розмір. Ну, як завжди, проблема не в розмірі, а в рості. Якщо ще верх я можу для себе щось знайти, то низ обов'язково мені потрібно все міряти. І не завжди, ну, є речі на мій ріст. Тому, як то кажуть, верх ще можу замовити, можливо, навіть в інтернеті. От недавно я показувала, що я вам, ну, гольфік заказувала, підійшов мені. А якщо низ, то мені обов'язково потрібно міряти. Так, ну і на цьому всі мої покупки. Отак прийшла моя субота. Уже вони темніє. Зараз піду хоч щось зроблю в огороді. Так, і, мабуть, ще зараз я вам ставлю коротеньке відео. Вчора, в п'ятницю, я була в АТБ. Можливо, кому цікаво, що я купила. Ну, і на цьому буду прощатися з вами. Всім хорошого настрою, хороших вихідних, здоров'я, тепла ще нам всім. І до наступної зустрічі. До побачення. Всім привіт! Сьогодні хочу показати свої невеличкі покупки в магазині АТБ. От така вода трускавецька, слабогазована, йшла в акційній ціні біля 10 гривень. Також купила пергамент від своєї лінії 5 метрів. Дуже хороший, можу всім сміливо порекомендувати. Нічого на ньому не прилипає. Також от такі сухарики багет, смак сметани і зелень. Теж вони йдуть в акційній ціні. Ну, це так сину на перепус. Не часто їх купую, але інколи можна. Сметана своя лінія, 20% жирності. Подобається вона мені, така дійсно смачна, густа, схожа на домашню сметану. Тут 400 грам. Останнім часом стараюсь купувати її. І також молоко своя лінія, 2,5% жирності. 900 грам, теж непогане молоко. Взяла для того, щоб зварити гарбузову молочну кашку. Так, супер тост, хліб світлий від Київ, Сепетарський дім. Тут 350 грам, і цей хліб іде без оцих, як я то кажуть, як я кажу, попок. Ну, без початку хлібу. Так, далі. Сир Коми іде в акційній ціні зараз, взяла Хаварті, такий ще ні разу не пробувала, він іде ідеальний вершковий смак, скибочки нарізані, 160 грам. Ну, як завжди для котів, взяла клуб 4 лапи, тут 6 упаковочок, ну, періодично купую такий от набір, особливо перед вихідними. Також взяла отакий сік Сандора, але тільки зараз зрозуміла, що взяла не той, тому що син у мене просив банановий нектар, а я взяла лимонний. Йому зараз дуже подобається банановий нектар. Прямо такий його зараз любимий сік. Ну, тільки зараз замітила. Бачите, я корисно знімати відео. Так, далі Машенька какао. Десерт цирковий, теж взяла йому на перекус. Масло білоцерківське, селянське, солодковершкове, 72,6% жирності. Ну, так періодично беру для пюрешки, для макаронів, ну, дещо розрізати. Десяток яєць, якраз були ясен світ. Активна ціна на от таку ковбаску до пюрешки.
От саме таку любить мій син. Уже яку я йому тільки барюнку не купувала, і дорожчу, і дешевшу. От, але завжди вертаюсь до цієї, тому що саме цю він дуже любить. Йому вона якась, ну прямо дуже смачна. Так, і взяла одну філешку, але це вже не в АТБ, це в кіоску, м'ясному кіоску. Так, ну і от всі мої такі покупки сьогоднішні в магазині АТБ перед вихідними. Ну, можливо, ще щось для вас зніму, так буде такий невеличкий влог. Ну, а з покупками на сьогодні в мене все.